Так. Пункт 4.4. Базис системи векторів. Базис системи векторів. Так, ну, з вашого дозволу, знову ж таки, воно у нас буде часто використовуватися. Поки що я напишу позначення на цій дужці. Тому що поки що це у нас буде дошка, яку ми не витираємо. Аж нехай у вас є система. Давайте напишемо позначення. Аж нехай у вас є система векторів А і Б, причому Б є підсистема системи векторів А. Аж нехай у вас є дві системи векторів. Така у вас є дві системи векторів B і A. Причому B є підсистема системи векторів A. Значить, система векторів або підсистема B системи векторів A називається базисом системи векторів A. І ми будемо позначати ось таким чином. B належить до B від A. Де B це кручене від A. Це є, що буде що таке? Множина всіх базисів. Да? Множина всіх базисів системи векторів А. Система векторів Б є базисом системи векторів А, якщо виконуються дві умови. Перша умова. Б є лінійно-незалежною системою векторів. Б є лінійно-незалежною системою векторів. І друга умова. Вибачте, тут спеціально пишу в рядочок, тому що, можливо, тут ми ще що-небудь запишемо, щоб не витирати. Значить, і друга умова, що система векторів А лінійно виражається через систему векторів Б. Тобто кожен вектор системи векторів А лінійно виражається через вектори системи Б. А що ось ми дали означення базису системи векторів. Так, ну і тепер теорема під номером 40. Значить, в рукописному варіанті вона звучить таким чином. Кількість векторів у базисі системи векторів не залежить від вибору базису. Кількість векторів у базисі системи векторів не залежить від вибору базису. Ну, іншими словами, якщо писати скорочено, значить, нехай у вас задана система векторів А, А, Б і С – це два базиси системи векторів А. Тоді кількість векторів в системі Б дорівнює кількості векторів в системі С. Тобто, які б два базиси ви не взяли, звідси обов'язково впливає, що кількість векторів у них рівна. Доведення красиве, просте. І так. Що ми маємо? Дивіться, Б є базисом системи векторів А. Так? Давайте я напишу так. Б є базисом системи векторів А. Що це означає? За означення. Що це означає? Це означає три пункти. Перше. Б є підсистемою системи векторів А. Так? Б це деяка підсистема системи векторів А. Друге. Б є якою? Лінійно не залежною. Правильно? Це, ну, по суті, це перша умова. І третє, це що у нас має бути? Що А лінійно виражається через систему векторів Б. Правильно? А лінійно виражається через систему векторів Б. Так само, якщо це є базисом системи векторів А,
то зазначимо, це що означає? Ну я от перше, третє зведу один, що це є підсистемою системи векторів А, це є лінійно-незалежною системою, і А виражається лінійно через С. Правильно? Підсистема векторів А лінійно виражається через С. Це зрозуміло? Зрозуміло. Тепер починаємо міркувати. Значить, якщо B є підсистемою системи векторів А, це з того, що B базис, да? B є підсистемою системи векторів А. З іншого боку, з того, що C є базисом, випливає що? Що А лінійно виражається через систему векторів C. Правильно? Тепер, звідси, вочевидь, що випливає? Що B лінійно виражається через систему векторів C. Правильно? Ну, оскільки B підсистема, якщо всі вектори системи лінійно виражаються, то, і, зокрема, вектори і підсистеми також лінійно виражаються. Але, оскільки B базис, а B, значить, є якою системою векторів? Лінійно незалежною, так? Да? B, лінійно незалежною. Подивіться, що у вас за наслідком виходить? B лінійно виражається через C, в нашому випадку B лінійно виражається через A, так? Да? Ось теорема. І B є лінійно незалежною, то тоді кількість векторів в системі B буде не перевищувати кількість векторів в нашій системі C, так? Да? Значить, тоді звідси впливає, що кількість векторів B не перевищує кількість векторів C. Правильно, і точно таким же самим чином можна довести, що кількість векторів в системі C не перевищує кількість векторів в системі B. А звідси що впливає? Що кількість векторів в системах B і C будуть рівними. Нашу теорему довели. І ця теорема дає підґрунтя для того, щоб ввести наступне означення. Рангом системи векторів А називається кількість векторів в довільному її базисі. Рангом системи векторів А позначається R від А, називається кількість векторів в довільному її базисі. А за теоремою 40 це означення є коректним. Чому? Тому що який би базис ви не взяли, кількість векторів в ньому буде одна і та ж сама. Да? Не залежить від вибору базису. Наш рангом системи векторів називається кількість векторів її довільному базисі. Так, ну і нам ще одне значення знадобиться. Наші дві системи означення. Дві системи векторів А і Б називаються еквівалентними. Дві системи векторів А і Б називаються еквівалентними, позначається авкою ляста лінія Б. Якщо кожна із них лінійно виражається через іншу. Тобто якщо система векторів А лінійно виражається через систему векторів Б, а система векторів Б лінійно виражається через систему векторів А. Системи векторів А і Б будуть еквівалентними, якщо кожна з них лінійно виражається через іншу.
І має місце теорема 41. Має місце теорема 41. Аж еквівалентні словами, еквівалентні системи векторів мають рівні ранги. Ну або скорочено, якщо ви маєте системи векторів А і Б, вони еквівалентні, то звідси впливає, що ранг системи векторів А дорівнює рангу системи векторів Б. Аж еквівалентні системи векторів мають рівні ранги. Еквівалентні системи векторів мають рівні ранги. Доведення. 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 Так. Значить, що нам треба довести, з'ясувати, зрозуміти? Значить, нехай А і Б, що у нас є, системи векторів А і Б еквівалентні. Так? Нехай С – це базис системи векторів А, а Д – це базис системи векторів Б. Так? Тоді, що ми маємо довести? Що кількість векторів в системі С така ж сама, як і кількість векторів в системі Д. Правильно? Що кількість векторів в системі С така ж сама, як і кількість векторів в системі Д. Ну що, починаємо знову ж таки міркувати. Беремо С. С є чим? Під системою системи векторів А. Так? Правильно? Це є під системою системи векторів А. Оскільки А еквівалентно Б, то це означає, що А лінійно виражається через систему векторів Б. Правильно? Це означає, що А лінійно виражається через систему векторів Б. З іншого боку, Д є базисом системи векторів Б, так? Д є базисом системи векторів Б. А що це означає? Це означає, що Б лінійно виражається через систему векторів Д. Правильно? Оскільки Д – це база системи векторів Б, то Б лінійно виражається через Д. Ось. Система виражається через свій базис. А не від А? Що? Не через А? Д. Ні, через. Ну, С – це базис А, а Д – це базис Б. Це у вас дві різні системи. Так, тоді дивіться, що у вас виходить. За лемою про транзитивність зображення, так? Лінійного зображення. Що у вас виходить? Що система векторів С лінійно зображається через систему векторів Д. Значить, звідси впливає, що С лінійно зображається через систему векторів Д. Але це є чим? Базисом системи векторів А значить вона є якою системою векторів? Лінійно незалежною. Да? Лінійно незалежна система векторів лінійно виражається через іншу систему векторів. То що тоді? Тоді кількість векторів не може бути більше за кількість векторів тієї системи, через яку вона виражається. Правильно? Ось за наслідок. Якщо система векторів B лінійно виражається через А і B лінійно незалежно, то кількість векторів ні не більше, ніж кількість векторів тієї системи, через яку вона виражається. Основна теорема про лінійну залежність і наслідок з неї. Так? А що ми можемо? Таким же самим чином ми можемо показати, що кількість векторів в системі D не перевищує кількість векторів в системі C. Правильно? А звідси що впливає? Що кількість векторів в системах С і Д будуть якими? Рівними. А за означенням рангу це якраз означає, що ранги системи векторів А і Б будуть рівними. Що і треба було довести. Є питання з цього приводу? Немає. І наслідок.
Наше скорочення він залишить таким чином. Елементарні перетворення системи векторів не змінюють її рангу. Елементарні перетворення системи векторів не змінюють її рангу. А ще або, якщо скорочення, якщо у вас є система векторів А, ви застосовуєте до неї якісь елементарні перетворення і отримуєте систему векторів Б, то тоді обов'язково ранг системи векторів А дорівнює рангу системи векторів Б. Так? Так, доведення. Доведення. Ну, яке тут може бути доведення? Наше впливає з теорем 35 та 41. Теорема 35 про що говорить? Ну, відкривайте теорему 35. Про що говорить теорема 35? То лінійні оболонки цих систем векторів будуть якими? Рівними. Да? Аж дивіться, якщо система векторів А під дією елементарних перетворень переходить в систему векторів Б, то звідси що впливає? Що лінійна оболонка системи векторів А дорівнює лінійній оболонці системи векторів Б. Правильно? Тоді, що це означає? Дивіться. А тоді виражається через LA, а B виражається через LB. Але вони рівні, так? Значить, звідси що впливає? Звідси впливає, що... Ну, хорошо, давайте напишу. B лінійно виражається через систему векторів А, яка дорівнює L від B, правильно? Тут B міститься в LB. Але LB дорівнює LA за теорему 35. Так? Таким же самим чином LB, LA містить A, але вона дорівнює LB. Значить, LB містить A. Значить, за значенням системи векторів A і B є якими? Еквівалентними. А за теоремою 41 ранги еквівалентних систем є якими? Рівними. Що і треба було довести. Так, так, так. Які є питання з цього приводу? Питань нема.